Які є найбільш важливі недоліки та системні проблеми армії РФ? У нас в Генштабі сидять люди воєнні, вони розуміють, вони розраховують, скільки потрібно людей для членів такої операції. Про відсутність ініціативи в армії РФ на полі бою ходять уже цілі легенди. Тобто це не тільки історія про ініціативу, а тут весь набір класичних моментів. Наприклад, синдром меседжера, тобто людини, яка приносить новини. І є схильність не приносити погані новини. Ця традиція ще йде з Золотої Орди, коли того, хто приносив погані новини, страчували. І це призводить до того, що рашистські керівники дуже часто не отримують об'єктивну розвідувальну інформацію чи доповіді від своїх підлеглих. Звичайно, перший і другий моменти у комбінації впливають на те, що вище керівництво, не оцінюючи адекватно ситуацію, ставить завдання, а рашистські командири їх приймають та виконують, хоча й розуміють їх безперспективність. Важко уявити, щоб таке було в Україні, бо у нас офіцери, які відповідають за свої підрозділи, вбачаючи якісь прорахунки, обов'язково говорять про це навіть найвищим командирам. Також росіяни вразливі до заходів стратегічного маскування та введення в оману, тому що вони спрямовані на заплутування противника, а не на розкриття таких спроб у свій бік. І це теж дуже важливий момент. Думається, що ці та інші проблеми не будуть викорінені. Росіяни не зможуть змінити такий підхід, бо це суперечить самій природі та філософії не лише їхньої військової, але й політичної системи. Думаю, що я не розкрию ніяких секретів для щонайменше фахівців. Те, що в російській системі управління превалює радянська школа, яка не заохочує офіцерів, особливо молодших офіцерів, до якоїсь ініціативи. Та? Ну, тобто відома формула про наказуємість ініціативи, вона насправді залишається домінуючою. І це насправді, якщо порівнювати російські збройні сили з українськими, ми після 2014 року абсолютно від цього відмовилися. У нас сьогодні зовсім інша культура, насправді, управління, тому що в нас, за великим рахунком, щонайменше на рівні командирів бригад, але часто і нижче, ну, тобто є дуже високий рівень автономності, особливо в перші тижні, коли, ну, все одно для нас, будемо говорити відверто, дивним чином, попри все, вторгнення стало сюрпризом, це було надзвичайно важливо, да, тому що не було можливості там в ручному режимі цими всіма процесами керувати. Що говорити про росіян? Ну, тобто у нас кожен командир, він виходив з оперативної обстановки і мав достатньо серйозну свободу дій. Ну, ледь не абсолютно. І тому він дуже швидко адаптовувався до змін. У росіян, насправді, ну, тут причина не лише про рахунки при плануванні вторгнення. Да? Тобто, ну, зрозуміло, там не зіграла ця п'ята колона, не зіграв неконвенційний компонент, але ми, ну, його до уваги не беремо, беремо до уваги, наприклад, суто їхні завдання, які там були поставлені перед... Очевидно, що за рахунок спроби все ж таки вийти на ці рубежі, росіяни тільки погіршували на багатьох напрямках ситуацію для себе і несли суттєво більші втрати, ніж вони могли би понести, якби вони були більш адаптивними. Це от принциповий момент, насправді. І найбільш визначальний. І, чесно кажучи, я не думаю, що росіяни можуть це змінити. Це суперечить взагалі природі на сьогоднішній день не тільки і філософії, не лише військового їхнього, ну, не лише військових, але й політичної системи в цілому. Тобто в них їм притаманна дуже велика концентрація і централізація та в вищих ешелонах. Потім це призводить також до того, що немає довіри до... Ну, це ж не тільки історія про ініціативу. Тобто тут весь набір класичних цих моментів, наприклад, цей синдром цього месенджера, да? Тобто людина, яка приносить новини. Тобто є схильність до того, щоб погані новини не приносити. Тобто це призводить до того, що керівники російські, вони дуже часто не отримують об'єктивну розвідувальну інформацію і взагалі доповіді від своїх підлеглих, які би висвітлювали негативні сторони. Да? Тобто, ну, є схильність до покращення, да, своїх звітів, там, оцінок ситуації, там, і так далі.
Ну і звичайно, ці речі комбіновані, от перша і друга, вони призводять до того, що коли вище керівництво, не оцінюючи адекватну ситуацію, ставить якісь задачі, то російські командири дуже часто вони просто це приймають і виконують, хоча й розуміють, що ніяких перспектив насправді при реалізації цього не буде, що насправді важко уявити, щоб таке було в Україні. Тобто в Україні, безумовно, офіцери, які відповідають за свої підрозділи, і вони не погоджуються з наказами, вбачають в них якісь прорахунки, вони обов'язково про це говорять, навіть найвищим командирам своїм. І, звичайно, всередині росіяни вразливі до заходів стратегічного маскування, введення в оману. Чому? Тому що, з одного боку, вони дуже здібні самі в проведенні таких заходів, але, як не дивно, вони, ймовірно, через те, що ніколи не вважали щонайменше українців рівними собі, вони ніколи, в принципі, не розвивали інші, так би мовити, функції, які були б направлені не на введення противника в оману, а на розкриття якраз таких спроб з боку противника. Право превентивного удару в разі реальної і невідворотньої, за нашими оцінками і оцінками наших партнерів, загрози з боку Білорусі. Воно, це право у нас є? Право, все, я понял, я точно право. Да, так точно. Это право у нас уже есть. Оно у нас появилось 24 февраля этого года. Потому, исходя из вот этого уже права, мы можем нанести превентивные удары по надвигающимся белорусским войскам или российским войскам на территории Беларуси. Это все прекрасно понимают. Понимает это, кстати, и Лукашенко в том числе, и понимает это российское руководство. И это, вот этот удар будет нанесен, и нанесен, как только, даже еще, может быть, они не начнут двигаться, как только начнут собирать определенные боевые группы на территории Белоруссии. Причем будет нанесен удар не только по ним, будет нанесен удар по всем военным объектам, которые располагаются на территории Беларуси. Это не будет удар по белорусскому народу. Белорусский народ – это наш европейский народ, генетически, ментально это европейские люди. Тому удар буде нанесений тільки по воєнним об'єктам Білорусі. Україна отримала перший зенітно-ракетний комплекс «Хоук» від Іспанії, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Країна-партнер сумарно обіцяла передати нашим захисникам 6 таких систем протиповітряної оборони. Вони здатні вражати повітряні цілі на відстані до 40 кілометрів і на висоті 18 кілометрів. Спершу їх розробляли тільки для знищення літаків, але згодом модернізували також для перехоплення ракет і дронів. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.